Дякую для всім сьогодні присутнім у цій залі. Мені дуже приємно, що саме Лужанський загальноосвітній навчальний заклад, який завжди активний по усіх напрямках, і саме ініціатором цього сьогоднішнього зібрання є Ірина Аркадіна Розенблід. Мені приємно, що ми зібралися всі разом тут на 4-денний наш семінар. Також рада вітати всіх присутніх на кіцманській землі. І, звичайно, це є перший крок у реформуванні нашої освіти. Тому що такі семінари, я думаю, що будуть проводитися частіше. Саме такі семінари нас спонукають до певних змін, спонукають нас до активної роботи, і через такі семінари ми самодосконалюємося як вчителі. Звичайно, хочеться побажати всім присутнім, організаторам цього свята, плідної праці, гарних таких відчуттів, гарних думок. Ну і, звичайно, бажаю всім присутнім, щоб ви отримали тільки задоволення від цієї праці. Надіюся на подальшу співпрацю. Я думаю, що це тільки є перший крок у нас на нашій кіцманській землі. Далі ми будемо продовжувати, надіюся, тісну співпрацю. Тому ще раз всіх вітаю з початком і всього-всього найкращого. Наш навчальний заклад сьогодні гостинно вітає всіх учасників семінару. Ви маєте сьогодні нагоду побачити нашу школу, якою ми пишаємося. Ви маєте сьогодні можливість поспілкуватися з нашими лужанськими вчителями, які в районі, як для мене, є найкращі, креативні, сучасні, творчі. В деякій мірі вони є лицем нашої школи, і ви сьогодні будете мати змогу побачити. І взагалі я хочу сказати, що такий семінар у нас, можливо, ви знаєте, в нашу школу, ми завжди щось придумали. Завдяки Ірині Аркадівні ми дуже мріяли про цей семінар, і нарешті наші мрії, сподівання виконалися. Я бажаю нам плідної праці, я бажаю нам отримати гарні знання, нові форми роботи проведення, які ми зможемо, перш за все, донести до наших дітей. Доброго дня всім. Раді всіх вітати в нашій школі. Раді, що у нас відбувається такий семінар. Раді, що ви ще познайомилися поближче із приміщенням нашої школи. Ми раді провести вам екскурсію, щоб ви познайомилися, як працюють наші вчителі і поближче з ними познайомилися. Бажаю нам усім гарної плідної праці і думаю, до нових зустрічей. Дякую. Рада вітати вас усіх. Я Ірина Аркадівна. Про яку вже згадували. Я, звичайно, дякую Богові, дякую нашим організаторам, яких я рада представити. Це Олег Володимирович Каргін, який є керівником, наставником нашою рушійною силою. Привітаю його, будь ласка. Жоден семінар. Наш незмінний і чудовий керівник, наша душа Галина Михайлівна Каргіна. Прошу вас привітати. Вас познайомить і, звичайно, надзвичайно приємно бачити вас усіх тут. Я справді дуже переживала, щоб всі приїхали, щоб не стомилися, щоб всі був гарний настрій. От питалися всі, що ж потрібно для цього семінару. Я кажу, єдине, ручка, гарний настрій, відкрите серце і душа. До цього всього вам бажаю. Отже, вітаю вас всіх від імені нашої організації. Наша організація – це Українська громадська організація «Міжнародний шкільний проєкт». Цілью нашої організації є узагальнення найкращого міжнародного педагогічного досвіду в сфері виховання, в сфері духовного виховання і адаптація його до українських реалій. Ну і також пропаганда найкращого українського досвіду за кордоном. Подібні організації до нашої існують в деяких країнах, таких як
Тайвань, Россия, Киргизия, Гватемала, Сполучені Штати Америки, Андурас, ну, тобто є такі подібні організації, з якими ми також обмінюємося досвідом, пропагандуємо наш український досвід за кордоном. І я можу вам сказати, що навіть десь 5 тому у Сполучених Штатах вийшла книжка, десь сторінок на 400 приблизно, яка розповідає про наших звичайних українських вчителів, ну там десь приблизно 20-30, тобто фотографія і його або її, скажімо, педагогічний шлях. Ми проводимо подібні семінари до вашого в різних куточках України. Достатньо сказати, що наша географія – це від Ужгорода на заході і до Запоріжжя на сході, від Чернігова на півночі і до Херсона на півдні. Тих людей, яких ви бачите тут в залі, мається на увазі ваші координатори, це люди, які колись, хто 10 років тому, хто 5 років тому, хто 3 роки тому, брали участь в подібних семінарах в своїх містах, України, і потім виявили бажання зростати як координатори, зростати як презентатори. Вони поділяють думки нашої організації, тому вони прийшли подальше навчання. І зараз вони виступають головними координаторами групи. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, у нас абсолютно нова команда, у нас 200 підготовлених лідерів. Ви у нас, лише для нас, зараз Галина вже четвертий тиждень. Ми почали з Тернопіль, Сумської області, з Тернопіль ми приїхали. Подібний семінар відбувся там, зовсім інша команда була. Потім ми приїхали в місто Дерев'я, це Хмельницька область. Там зовсім інша команда, інші 20 людей. Потім приїхали в Ізяслів, це знову ж таки Хмельницька область, інша команда. І зараз це для нас четвертий семінар поспіль у вас, але він був довго очікуваний. Ми знаємо, як Ірина прагнула цей семінар запросити саме сюди. І ви знаєте, я казав би, що настільки були зацікавлені наші лідери, що ми навіть був такий певний конкурс. Ну так приблизно, не так, як могилянці 10 на одне місце, ну так, скажімо, до університету середньої руки принаймні по 3 людини на одне місце, які прагнули приїхати саме для вас. А коли ми 2 місяці тому назад побували у вас в цій школі, почали пропагандувати, яка тут школа, то взагалі цей конкурс зріс, і люди почали не лише взяти лише семінари, познайомитися зі школою. Повірте нам, ви у нас знаходитесь за цими двома посібниками десь всередині 15 тисяч вчителів. Тобто звичниками будуть, які буде обслуговувати адміністративно, це Володимир Рябченко, який з Кіровоградської області, Анна Маркіта. Савченко, да. А вона у нас з Канатопова. Марія Островська, представляє Кам'янець-Подільський. Людмила Стрілячука, з Кам'янця-Подільського. Валентина Маркос-Хатина. Галина Кадаринчук з Хатина. Віра Петришка-Драгович. Віра Соколянєва-Драгович. Ірина Галяк-Драгович, Тетяна Галич-Вінниця, Тамара Гліщинська-Чернівці, Тетяна Поворознюк-Вінниця, Людмила Головіна-Кам'янець-Подільський, Вадим Щорс-Вінниця, Мирослава Лупиніс-Тернопіль, Марійка Романець-Тернопіль, Марія Влад-Ваша, Пісенська, Владислав Тверчук, Кам'янець-Подільський, Тіна Ковальчук-Чернівці. І є людина, яка приїхала недалеко від Мамаї, це 9 тисяч кілометрів, зі Сполучених Штатів. От вони сидять там на Алясці, як я кажу. Місто Сіетл, штат Вашингтон, і його перекладачка Ольга Гаряка. Тобто Елені подолав
більш ніж 9 тисяч кілометрів лише для того, щоб прийняти участь в семінарі, який подібний до цього. Ми працюємо за міжнародними стандартами, тому у нас є декілька таких правил, які ви маєте знати. Перш за все, це дотримання часу. Дотримання часу – це стосується початку, це стосується перерви. Тому, якщо перерва оголошується на 10 хвилин, варто порахувати, що це 600 секунд і 601 секунді, незважаючи на те, чи тут одна людина, чи тут півтори людини, сюди виходить лектор і починає свою промову. Ми дуже цінуємо ваш час і свій час. Тому, будь ласка, враховуйте все це, ну, те, що не запізнюється. Це перше. По-друге, стосовно відвідування. Ваше право відвідуватися це чи не відвідуватися наш семінар. Тобто ви якось там, хто за наказом, там, хто за бажанням бере участь в цьому семінарі. Але форма побудови семінару існує дві форми побудови семінару. Перша – це цеглинкова. Тобто семінар побудується цеглинка за цеглинкою, цеглинка за цеглинкою, і дах вже в останній день. Це перша форма побудови, тобто таке логічне. Є форма побудови семінару, яка називається пазлова. Так ось ми саме пазли. Пазли тут, пазли тут, пазли тут, пазли тут, пазли тут. І остаточно картина складається в останній день конференції. Тобто, якщо людина пропустить певну кількість годин, в неї там дірочки ці і залишаться. Тому правила наші такі. Якщо людина пропустила більше, ніж 2 години сумарно, з 18 годин семінару, така людина не отримує наш сертифікат. Бо ми вважаємо, що ця людина буде в змозі потім донести все те, що ми до вас доводимо. Але все буде по-чесному, як каже молодь, все буде по-чесному. Тобто ви отримаєте довідку, де буде враховано і сказано, що з 18 годин така-така відвідали там 16 – це нормально, 14-10 тощо. Тобто все буде враховано і кожна хвилина вашого перебування також буде врахована в цьому плані. Наступне. Вам буде надана можливість висловити свої думки як в групі, так і на загал. На загал ми будемо висловлюватися за допомогою мікрофонів, тому і Аня, і Володимир будуть вам допомагати в тому, щоб донести мікрофон саме до вас. Ну і ще одне таке невеличке, так скажемо, навіть не правило, скажімо, а порада. Інколи нам кажуть, що мало рухунок у нас під час семінару. Тому ми з вами зараз почнемо з рухунки. Отже, людство поділяється на дві неравноцінні категорії. Це категорія правши і категорія людей, які є шури. Отже, прошу, будь ласка, підніміть руку. От, бачите, скільки є, да? А зараз шуйте, будь ласка, підніміть руку. Одинока, є спорідні душі, да? Є спорідні душі. Отже, правші це роблять правою рукою, шуйті це роблять лівою рукою, і ми виконуємо наступну вправу. Ми занурюємося в свої сумочки, кишені, дістаємо звідти свої мобільні телефони, і переводимо їх в режимі прозвони. І переводимо їх в режимі прозвони. Тут люди вже підходили і казали, та я ж чекаю дзвінка з адміністрації президента, там, з головної прокуратури України, з кабінету міністрів. Нема проблем. Тобто вам перефон прийшов, ви сказали, гостю все ж про нього думаєте, повернулося і продовжуємо. Так що проблем, да, проблем виникає. Ну, для того, щоб у нас не переривало під час. От. Це такі наші загальні правила. Ну, можливо, когось здивує, скажемо, да, ось я сижу в першій групі, а кума сидить в 17-й групі, чи можна нас якось звести? Або, скажімо, моя колега з моєї школи сидить ще 14-й групі. Логіка дуже проста. Дуже проста. Тут 100% інформації і там 100% інформації. Ви несете в школу скільки? 200% інформації. А якби тут сиділи вдвох, ви б понесли разом 100% інформації.
Тобто, розумієте, тобто, з миру паниці і, як то кажуть, голому рубашку. Тобто, це дуже добре, що вас є. Ну і є ще так, у нас були такі люди, що була сидить 17 років, вона перша, і вони навіть якимось чином примудряються обмінюватися інформацією, так, через зал, так, розмовляючи навіть під час лекції. Так? Ну, я сподіваюся, люди свідомі, і під час лекції розмовляти не будуть. Отже, це загальні правила, які стосуються всього семінару. А зараз, оскільки ви будете працювати в нових групах, ви вже майже рот передвичалися, скажімо, за ці 25 хвилин. Єдине, що я хочу вас попередити, ми побачимо після першої лекції, якщо у нас не зросте. Ми можемо зробити перевод, вони знають, куди діти. Знають, так? Тобто, якщо у нас справа в тому, що ми понадіємося, скажімо, на список людей, які були заявлені, і сформували однакові групи. Але сталося так, що в одну групу прийшла одна людина, але в одну групу 5 людей. Бо інколи ми діємо так, на глаз, а тут нам дали прізвище, а не працює. Тому, можливо, ми зараз, поки ви ще не зовсім передичалися, скажімо, да, зараз ми трошки, скажімо, групи якось урівняємо. Поки ще це так, не так болісно, скажімо, да? Все? Боже, все, вже не хочуть заходити. Це найкраща група, так? А що буде в останній день? Отже, увага. Ну а зараз, для того, щоб ви плідно працювали в групах, ви маєте виробити правила співпраці в групі. Тому зараз до вашої уваги буде запропонована така вправа, яка називається «Контракт співпраці в малій групі». І я надаю слово вже в групах нашим координаторам. Будь ласка. Я ще хочу попередити, що оскільки наші координатори груп є ще презентаторами лекцій, тобто вони будуть вимушені залишати на певний час свою групу. Але для того, щоб група не залишалася осиротілою, у нас є універсальний координатор, який буде сідати замість координатора групи, і це Ірина Розумкріп. Тобто, принаймні, 12-13 груп з нею познайомиться ще ближче, тому що вона буде заміняти презентаторів на час, координатори груп на той час, коли будуть робити презентації. До вашої уваги будуть запропоновані два посібника. Посібник майбутнє починається сьогодні і посібник родинне твердіння поступово. Ви будете бачити, моделі або певні елементи уроків усіх посібників, які будуть вам демонструвати наші презентатори. Але є у нас і так звані супровідні лекції, бо ми вважаємо, що ці лекції допомагають краще зрозуміти сенс того, чого ми маємо, сенс змісту посібників, якоїсь мірі розкривають ширше цілі нашої організації. І оскільки ми з вами всі залучені до морального виховання, то перша лекція, яка зараз буде до вас запропонована, і є. Це лекція про моральне виховання, яке відкриває цикл, який вкладається з трьох лекцій, який називається «Виховання цінностей і переконань» або «Важливість виховання цінностей і переконань». І першу лекцію з цього цикла до вашої уваги зараз презентує Марія Влад, яка також є
жительку вашого Тухманського району. Можемо їхати до вас. У нас є такий розум, ми всі кажемо, що діти – це наше
майбутнє. Але нещодавно я почула протирече. Ми, дорослі, є надією наших дітей. Бо якщо ми їм дамо те, що потрібно, так як вони й будуть. Дуже люблю Костянтина Дмитровича Ушинського. Він каже так, що моральний вплив – це є головна мета виховання. Тобто вона вища за що? За знання. Тобто не всі діти можуть бути академіками, як нас кажуть. Але всі ми покликані бути дітьми добрими. Ще один ментор нашої педагогіки Григорій Ващенко каже, що школа мусить використовувати кожен момент не тільки для того, щоб дати знання, а щоб і що виховати повновартісно, всебічно розвинених людей і добрих, ще раз наголошую, добрих громадян своєї країни, тобто патріотів. Сучасний Іван Дмитрович Дех каже, виховання морально досконалої людини, яка б могла розв'язати складні проблеми, що постали перед нашою державою. І давайте ми ще подивимося, що нам говорить академічне визначення про особистість. Особистість, яка вільно та відповідально визначає свою позицію серед інших, здатна до свідомих соціальних дій, орієнтується в своїй життєдіяльності на прийняття суспільних цінностей. А тепер постає питання, що ж таке цінності? Ще один педагог каже, що Кевін Райан каже, що людина – особистість, або сутність особистості людини полягає в тому, як вона знає добро, любить добро і що? Чинить добро. Сама є виконавцем цього добра. Я в своїх лекціях дуже часто використовую такий принцип, як принцип айсберга. Яка частина знаходиться над водою висоти? Одна третя, дві треті під водою, правда? І Шульц каже, що ота вершина, яку ми бачимо, він порівнює всіх людей з пірамідою, з айсбергом, і каже, що ота вершинка – це є що? Наші вчинки. Але дивіться, в чому недосконалість попередньої системи тоталітарної. Що вона казала? Хотіла всіх зробити добрими, насильно. Якщо ми натиснемо на цей айсберг, що станеться? Він обов'язково повернеться назад. Тобто насильно побудувати ідеальне суспільство, що? Неможливо. Просто неможливо. Тому от наше, це сторіччя нашої, ну не нашої, я не вважаю, що це наша, це соціалістична революція, її трагедія в тому, що вона насильно хотіла збудувати всім рай. Таке просто неможливо. Це протиріч усім законам, які існують в цьому всесвіті. Тобто, дивіться, наші вчинки залежать від чого? Від того, що ми цінимо. Я сказала, що ми однодумці. Чому однодумці? Бо ми цінуємо те, що ми почули, те, що ми прочитали. Нас це цікавить. Тому наш вчинок який? Ми сюди прийшли. Прийшли чому? Тому що ми цінуємо якесь поняття, щось ми хочемо знати, десь ми хочемо вдосконалитися. І нижня частинка піраміди найважча, найголовніша – це яка? Віра. Віра. Хто як вірить, так і живе. Всі пам'ятаєте Горбачова Михайла Сергійовича? Його американський президент запитав, Михайло Сергійович, скільки віруючих у Радянському Союзі? А якщо б не задумався, сказав, всі. І він запитує, як це всі? А він каже, просто одні вірять, що Бог є, інші вірять, що Бога нема.
Він правий. Якщо я вірю, що Бог є, я буду цінувати те, що він говорить, що він написав в своєму слові. І мої вчинки, які будуть добрими, бо я дарую Бога. Якщо я вірю, що Бога нема, то я буду цінувати абсолютно все, що хочете. І відповідними будуть мої вчинки. Велике захоплення у мене викликає так звана піраміда Маслоу. Я думаю, вона є в Вікіпедії, вона дуже гарно, вона наша педагогічна. Знаєте чому? Тому що ми у школі, ми вчителі, приходимо до наших дітей з одною єдиною цілею, метою – виповнити їхні потреби. А ця